У Велятинській амбулаторії загальної практики сімейної медицини надають місцевому населенню кваліфіковану первинну лікувально-профілактичну допомогу, здійснюють його диспансеризацію та моніторинг за станом здоров'я. Все так само, як і в інших амбулаторіях на селі. Навіть краще, місцеві до персоналу тут ставляться з повагою і, що головне, з довірою. Професійні у нас медсестричка сімейного типу, доктор. Я довіряю нашим лікарям. До прикладу, пані Надія – сімейний лікар. Наразі йде другий рік її роботи після закінчення університету. Молодий спеціаліст із Хуста каже, що їй цікаво вести свою власну медичну практику на селі. Вона наразі один лікар на село, тож розуміє всю складність та відповідальність. Лікарю нині доводиться охопити і дітей, і дорослих, тобто усе 4-тисячне населення Велятина, а то і більше. У нас робочий день з 8 до 15:42 до 4 години. Кожного дня є люди, по 25 пацієнтів, по 30, просто більше фізично не встигаєш. І що ще є визова, патронаж на дому – це є діти до року. І так само, ну, кожного дня так проходить. Але пацієнти є, люди ходять. У нас є ЕКГ, кабінет, ми робимо кардіограми, у нас є аналізи, правда, аналізи такі вузькі. Потім є фізкабінет, так само назначаємо фізпроцедури. То, що ми можемо, то ми все робимо на селі. Звісно, якщо медична допомога обмежена, тоді пацієнтів тутешні медики направляють у район. Зараз у нас дуже хороші умови, зроблено ремонт, в амбулаторії взимку тепло. Маємо всі необхідні предмети для догляду. Я працюю дитячою медсестрою для догляду діточок. Все добре зараз. Єдине, що не до вподоби селянам, так це ціни на ліки. Кажуть, вони захмарні, багатьом не під силу. Мені добре, я прийду по кожного дня, коли треба. Ну, ліка в мене немає, тепер так ліку ніяких дешевих, ви розумієте? Постійно я на ліках і в мене ніякої скидки не є. Тяжко. У мене є пенсія, 1765 роблю. Забезпечення амбулаторії медпрепаратами мізерне, вистачає лише на найнеобхідніше. Щодо медичного устаткування, то тут теж не без проблем. Ми даємо певний перелік медикаментів, нам виписують, і ці медикаменти треба розраховувати на цілий рік. Тобто ми якби намагаємося трошки економити. Якщо є такі, то люди самі собі купляють медикаменти, а також ми маємо собі розрахувати, аби в нас було на невідкладку, тобто на весь рік. Тому що раніше нам ніхто кошти не виділить, ми медикаменти не закуповуємо. Звичайний портативний такий новий кардіограф, такий, як мають всі майже амбулаторії. Фізкабінет у нас обладнання, звичайно, стареньке, там немає нічого нового. І так більше з обладнання немає нічого. На рахунок щеплень, то вакцинами медзаклад забезпечують. Однак дещо доводиться чекати. Наразі ж план щеплень виконаний. Основна найбільша проблема медицини – досі залишається недостатнє її фінансування. Але фінансування медицини, тобто медикаменти, потім зарплата лікарям, медичним сестрам, плюс на Хуський центр МСД жовтня місяця нема коштів на зарплату, люди, звичайно, вже їхні. Взагалі оптимізм впав, ніхто не хоче ходити на роботу. Це проблеми одні ті самі завжди. Коли таке медичне реформування дасть бажаний результат – питання.